Це російські реби, нові захоплені. Напис написаний «Концерн Созвездія Воронеж». От вони. Тут всередині. Один, другий. Фаготи. Каска захоплена. Міни. Там снаряди до них, це все. Найцікавіше російський бронежилет, який бронежилет без броні. Там всередині нічого нема. Тільки поролон залишився. От він такий на вагу. Десь кілограму. Може, півтора, не знаю. Одним словом, нічого там немає. Русня все це кинула на позиціях. Позиція під назвою Москва, що символічно. Позиція Москва була залишена. Як же ж, нам нікуди відступати позаді Москва. Тепер вже Москва вже захоплена, вона вже наша, тепер українська Москва. А це все добро нам перейшло. Все наше.